Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд найцікавіших партій виконання українських шахісток, які граються на жіночому чемпіонаті Європи. Сьогодні в центрі нашої уваги одна з найбільш захопливих партій третього туру, в якій білими грала молода дніпропетровська шахістка, міжнародний майстер серед жінок Єлизавета Гребенщикова. Її суперницею була уславлена болгарська шахістка, міжнародний гросмейстер, екс-чемпіонка світу Антуанета Стефанова. Ось така дуже цікава пара, зовсім різні шахістки, як за віком, так і за рейтингом. Але сила гри не завжди відповідає рейтинговому показнику. В цій партії нас чекають дуже цікаві події, і ми починаємо огляд. Отже, d4 зіграла Єлизавета, кінь f6, c4, e6, кінь f3, d5, g3. Це каталонський початок. Стефанова робить шах і після слон d2 відходить на e7. Таким чином, чорні дещо погіршують координацію білих фігур. Це досить відомий маневр, який часто використовується і в інших закритих дебютах. Слон g2 продовжує розвиток Єлизавета, і тут чорні найчастіше просто роблять рокіровку. Однак кінь Е4 грає болгарська шахістка, і після ферзь c2, кінь c6, a3, прикриваючи поле b4, ставить пішака на f5 і переходить до голландської побудови. Звісно, така агресивна гра болгарської шахістки має під собою дуже серйозне підґрунтя. Справа в тому, що після ходу Е3 слон f6 білим робити коротку рокіровку ще зарано. У цьому випадку чорні не грають 2-0. А ставлять пішака на h5 і дуже швидко розвивають атаку на королівському фланзі. І це дуже неприємний план для білих. Якщо спробувати загальмувати чорного пішака, зігравши h4, це ще погіршує позицію білих, тому що чорні грають g5 і все ж таки відкривають королівський фланг. Якщо ж білі просто продовжать розвиток ферзевого флангу, то чорні грають h4, лінія h відкривається і білим також треба продемонструвати точний захист. Але Єлизавета знайома з цим планом і тому не спішить робити коротку рокіровку, ставить свого слона на c3. Звісно, брати на c4 чорним немає сенсу. Пішака таким чином не виграєш, а контроль над центром послаблюється. Після кінь bd2 забираємо кінь d2, і відкривається дуже потужний каталонський слон, білі відіграють матеріал і отримують позиційну перевагу. Тому просто 2-0 грає Стефанова, вона розуміє, що атакувати на королівському фланзі в дебюті не вдалося, однак є ще й мітельшпіль. І, звісно, розташування коня на Е4, а також можливість Ж5, типові голландські мотиви, вони ще можуть датися в знаки. Тепер, коли чорні не можуть швидко почати атаку на королівському фланзі, Єлизавета спокійно також грає 2-0. Б6 грають чорні, і після тура Д1 слон Б7. Кінь БД2, розмін на С3, і Стефанова відходить конем на Е7, відкриваючи свого білопольного слона. Гребенщикова захоплює простір на ферзовому фланзі. Чорні роблять те ж саме на королівському. С5 і слон С6. Тут білі могли продовжувати насувати пішаки, граючи А4, однак Єлизавета ставить коня на b3, і після зв'язки кінь dc1 чорні грають кінь g6, плануючи або зіграти f4, або все ж таки зупинитися на просуванні пішака g. Кінь bd2 грають білі, слон g7 і кінь e5. Відповідальний хід, оскільки після розміну в таборі білих утворюються здвоєні пішаки. Однак білі хочуть підкріпити пішака Е ходом F4, ну а поле D4 знадобиться коню. Але Стефанова спочатку міняється на C5 і ходом G4 попереджає можливість просування на F4. У цьому випадку буде розмін на F3, тобто взяття на проході, і здвоєний пішак E5 залишиться без пішакової підтримки. Тому білі грають C6, продовжуючи захоплювати простір на ферзовому фланзі. Чорні ставлять слона на b5, a4, слона 6, тура ab1. Чорні грають тура b8, борючись за відкриту вертикаль, слон f1 і відбувається розмін тур. Ферзь c8 грає Стефанова, підкріпляючи слона, однак Гребенщикова ставить свого слона на b5 і після взяття забирає пішаком a, мабуть маючи на увазі атакувати пішака a7. Але подивіться, що було далі. Після ферзь b8, тура b4, ферзь b6, тура b3,
Тура b8 грають чорні і захоплюють ініціативу. Атакувати пішака а7 білі не зуміли, а чорні вже атакують пішака на b5. І якщо біла тура буде незахищеною, то можна буде зіграти а6, підриваючи пішака b5. Тому король g2 поки що грає Гребінщикова, слон f8 підсилює свою позицію болгарська шахістка. І тут українці варто було просто стояти на місці. Наприклад, зіграти h3, після h5, h4, і позиція продовжувала залишатися рівною. Хоча, звісно, саме чорні тут ведуть гру, у них більше активних можливостей, ну а білі повинні захищатися. Але ферзь d4 зіграла Єлизавета, запропонувавши перехід до ендшпілю. І Стефанова міняється на d4, що призводить до критичного послаблення діагоналі c1 h6, що миттєво позначається на здоров'ї пішака b5. Справа в тому, що після тура b6, тура b1, слон h6, кінь білих потрапляє під удар, і якщо ним відійти, то буде a6 і тура b1 вже не захищена. Чорні виграють пішака b5 і отримують фактично вже вирішальну перевагу. Тому Єлизавета перекриває діагональ ходом пішака, однак тут взяття на проході з шахом, взяття конем і a6. Позиція білих стрімко погіршується. Вони неминуче втрачають пішака b, а чорні створюють прохідного на ферзовому фланзі, активізуючи свою туру. Тому король h3 грає Єлизавета, вона починає шукати контргру на королівському фланзі, але взяття на b5. Звісно, розмін тур ставить хрест на цій партії для білих, тому тура a1 грає Єлизавета, зберігаючи фігуру. Тура b6, g4, розмін і взяття на c6. Білі віддали й другого пішака, але для того, щоб активізувати короля, нападаючи на слона, далі тура b1, намагаючись зайти на восьму лінію, це білим вдається, але тура c3 і кінь відходить з-під бою. h6, тура e8, нападаючи на пішака, однак захист і напад на туру. Та відходить на c8 і чорні починають рухати свого крайнього прохідного пішака. Білі грають кінь g6, a4, h4, a3, тура f8, король g7 і тура e8, не стільки нападаючи на пішака e6, як загрожуючи вічним шахом. Дійсно, якщо чорні зіграють a2, то після тура e7 нічия неминуча. Подивіться, просто король не може втекти. Кінь захищений королем, а сам кінь захищає туру. І це нічия. Але Стефанова все бачить. Вона робить заздалегідь запланований хід тура f3 і після шаху перекривається турою. Звісно, міняти фігури білі не будуть. Забирає на e6 Єлизавета, і якщо чорні грають a2, то вона готова затримати пішака ходом тура a6. Однак в цьому варіанті у чорних також все добре. Вони ставлять слона на e3, міняють пішаки, далі грають c5, пара зв'язаних потужних прохідних пішаків. Це значно сильніше, ніж ізольований пішак є. У чорних тут вирішальна перевага. Однак Стефанова намагається не дати своїй молодій суперниці жодного контршансу і ставить пішака на c5. Ідея болгарської чемпіонки полягає в тому, що після dc вона грає тура a7 і дуже швидко проводить пішака у ферзі. Тому Гребінщикова не може бити на c5. Вона повинна ставити свою туру на вертикаль а і віддавати пішака d. Однак тепер білий пішак став прохідним, і він стає на e6, нападаючи на туру. Гра загострюється, і після тура f5 король g4, нападаючи на чорну туру, відчайдушні зусилля молодої української шахістки нарешті дають свої плоди. Тут чорні повинні були зіграти тура f1, а після e7 не відразу тура e1, оскільки білі зіграють король f5 з ідеєю перекриття конем. Далі дуже цікавий форсований варіант. Подивіться, d3, кінь e5, слон b2, e8 ферзь і взяття на e5. Білі змушені віддати свого ферзя, однак тут забираємо не слона, тому що буде d2, а пішака. І після d2 тура d3. Чорні відходять слоном, взяття на h4 і це нічия. Але тут, точніше, перед тим як зіграти тура e1, дати шах h5, виграючи вирішальний темп. Ми відволікаємо білого короля, тепер граємо тура e1. Пам'ятаємо, що в попередньому варіанті білий король відразу ставав на f5 з загрозою кінь e5, а тут білі повинні зробити ще один хід. І це вирішальним чином впливає на оцінку позиції. d2 кінь e5, першими ферзя ставлять чорні, далі e8 ферзь, але точний шах ферзь c2,
Звісно, в таких напружених ситуаціях право ходу вирішує все. Далі взяття на Е5, ферзь Е4, забираємо на Е8, і чорні виграють. Однак Стефанова помиляється. Вона вирішила забрати на G6, і після Е7 відкритий шах зіграла король Ф7. Болгарська шахістка розрахувала, що і ця позиція буде для неї виграною. Але тут є один невеличкий нюанс. Після король б'є F5, саме так зіграла Єлизавета, чорним треба було бити на Е7 з загрозою D3. Що робити білим? У них зайва якість, але прохідних пішаків у чорних дуже багато. Пішак А відволікає білу туру, тому боротися з пішаком D треба королем. Поля Е4 та F4 недосяжні, тому треба йти в обхід. Через G4, D3, король F3, але тут не поспішаємо з D2, а просто король D7. Подивіться на цю цікаву позицію. Перед білим королем бар'єр по вертикалі є. Чорні не рухають пішака D3, стоять на місці слоном, який захищає відразу два пішаки A6 і A3, і просто потихеньку підходять королем для тури, збиваючи її з шостої горизонталі, потім на B6, на B5. Коротше кажучи, чорні тут поступово виграють. Але, мабуть, відчуваючи нестачу часу, Антуанетта Стефанова вирішила зіграти інакше. Вона залишає білого прохідного пішака на дошці і сама рухає вперед свого прохідного пішака D, вважаючи, що вже виграла партію. Однак Єлизавета Гребенщикова несподівано грає тура Е6. Хід, в принципі, очевидний, загроза Е8 ферзь, чорні грають король Е8, і тут ще один точний хід турою – тура C6, створюючи загрозу взяття слона. І нарешті тут Антуанетта Стефанова зрозуміла, що вона наробила. Заздалегідь запланований хід D2 наштовхується на король Е6. І головною загрозою білих несподівано стає мат на C8, від якого чорні врятуватися не можуть. До речі, позиція, яка склалася після 60-го ходу білих, чимось нагадує етюд. Чорні врятувалися б, якщо можна було б слоном напасти на пішака Е7. Але як це зробити? Поле А3 займає свій пішак, ну а поле G5 захищає пішак суперниці. Тому Стефановій довелося бити пішака Е7, але тепер білі забирають слона. І вся ця пішакова маса чорних – це ізольовані здвоєні пішаки, які не становлять серйозної загрози, оскільки у білих і король активний, і тура також дуже швидко буде збирати пішаковий врожай. Далі Єлизавета без проблем знищує пішаки суперниці. Робить це дуже акуратно. Король D6, король F4, D2, але тура D1. І після A2, звісно, король E3. Забираємо пішака D королем. Далі заходимо за пішаком А. Ну, звісно, треба віддати пішка H4, але тури вистачить, щоб поставити мат. Далі тура A5, чорні грають H5, забираємо ще одного пішака. У чорних залишився лише один пішак, але білий король там, де треба. 70-м ходом Гребенщикова ставить його на Е3, далі король F2, король H3, король G1. Позиція безнадійна, тому тут Стефанова нарешті здалася. Ось така титанічна боротьба двох дуже різних шахісток. Слід визнати, що Стефанова поступово переграла свою молоду суперницю, але Єлизавета Гребенщикова шукала свою контргру, зуміла таки заплутати досвідчену екс-чемпіонку світу і несподівано, але цілком заслужено перемогла в цій партії. Сподіваюсь, що цей поєдинок вам сподобався. У такому випадку пишіть свої коментарі, ставте лайки, а також підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу! До побачення!